Вітаю, сьогодні докладно про ЗНО-2022 і наш спікер Юлія Березовська, головна спеціалістка відділу Департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаємо вас. Добрий день. Отже, завершується перший семестр і дедалі частіше випускники та батьки. Їх цікавить питання проведення у 2022 році зовнішнього незалежного оцінювання, а також державної підсумкової атестації. Давайте розкажемо про те, як готується Дніпропетровщина до проведення цих заходів. Насправді, ще дуже далеко, начебто, до основної сесії ЗНО, але Дніпропетровщина вже активно почала готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання і до державної підсумкової атестації. Відповідно до наказів Міністерства освіти і науки України, Департамент освіти і науки облдержадміністрації спільно з Дніпропетровським регіональним центром оцінювання якості освіти підготували спільний наказ про організацію проведення зовнішнього незалежного оцінювання в 2022 році, моніторингів та тестувань, відповідно, які проводяться за технологією ЗНО в 2022 році в Дніпропетровській області. Також на підписанні зараз знаходиться доручення голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, яке регламентує взаємодію Департаменту освіти і науки, Департаменту охорони здоров'я. Крім того, з нами співпрацюють завжди головне управління Національної поліції області, які забезпечують нам безпеку на заході. Крім того, Держспоживслужба, особливо останні роки пандемії, вони дуже так допомагають, завжди з нами співпрацюють. Потім теж у нас головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій, теж перевіряються ж пункти проведення ЗНО, взагалі умови створюються. Тому таке от доручення зараз готується. Крім того, ще ж наші міські органи управління освітою, міська влада наша теж підключається до цього процесу. Тому от зараз робота кипить вже, так. А взагалі, як здійснюється взаємодія з органами місцевого самоврядування під час проведення ЗНО? На Дніпропетровщині 86 громад, це достатньо багато, мабуть, найбільше в Україні. І, відповідно, стільки ж у нас органів управління освітою. Але, насправді, дуже ми раді з того, що взаємодія є. Є з усіма громадами, ми працюємо в одному руслі. Всі питання розглядаються, які в нас є, відповідно, до покращення якості освіти. І, ну, зокрема, і зовнішнє незалежне оцінювання. Вже 30 листопада було проведено Дніпропетровським регіональним центром оцінювання якості освіти онлайн-конференцію, на якій висвітлювалися питання для відповідальних органів управління освітою і закладів освіти, де були висвітлені основні зміни ЗНО-2020, де говорилося про якісь виклики і, ну, новації, які будуть. Тому вже управлінці на містах знають, що буде відбуватися. І незабаром розпокажуть всім тим, хто поруч з ними. Крім того, вже пройдено верифікацію на інформаційно-телекомунікаційній системі Українського центру якості освіти, верифіковані дані про наші заклади освіти. Тобто вже підготовка дійшла до того, що будуть скоро діти реєструватися до ЗНО. А як щодо календаря проведення ЗНО у 2022 році, взагалі, які дати слід запам'ятати тим, хто братиме участь? Цього року вже так стрімко все те, що незабаром почнеться. З 1 лютого по 1 березня триватиме реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Першим іспитом 2022 року буде фізика, розпочнеться це все 23 травня. І на завершення буде біологія, останній іспит буде в нас 17 червня. Також є запланована додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання, яка розпочнеться 23 червня і закінчиться 15 липня. Ну, це те, що щодо календаря. Десь детально більш можна буде подивитися на сайті, щоб зараз не витрачати для цього багато часу. Календар вже чіткий, чи ковід-пандемія може внести якісь корективи? Ну, звичайно, ми не можемо бути застрахованими від усього, тому можливі якісь зміни, можливо, і будуть. Ми не можемо зараз все уточнити. Але є затверджений вже календар, затверджений наказами МОН, тому поки що в нас є керівництво до дій, да? Але, ну, життя в нас таке пливуче, що ми можемо очікувати всього, чого завгодно, і треба бути готовими, гнучкими до змін. Гнучкими до змін. Так. Коли взагалі заплановано проведення пробного ЗНО? І от чи потрібно в ньому брати участь, адже зараз існує багато онлайн-тренажерів? Так, пробне зовнішнє незалежне оцінювання, реєстрація починається в нас
5 січня і завершується 22 січня. Тобто всі наші різдвяні новорічні свята якраз тільки закінчуються і починається реєстрація. Треба про це не забути, обов'язково зареєструватися. Саме проведення буде в 2 дні. Це в нас 19 березня. 19 березня буде українська мова та або українська мова та українська література. І 26 березня буде будь-який предмет за переліком, за вибором дитини, яка може здати. Ці два предмети, два дні проходить в очному режимі, всі учасники можуть прийти, але в цьому році ще є така теж як новація, діти можуть зареєстровані скачати з свого особистого кабінету всі абсолютно завдання з усіх предметів, вони можуть їх виконати, спеціально внести до серверу визначення результатів, потім отримати результати за те, що вони пройшли тести. От, у такому році, не виходячи з дому, можна буде отримати повну інформацію про свій рівень знань, про якість своїх знань. Але крім того, чи потрібно йти на пробне незалежне оцінювання, обов'язково потрібно. Тому що всі тренажери – це дуже суперово, дуже класно. І обов'язково цим треба користуватися, бо в наш час це є і актуальним, і в нас є можливість така. Так, крім того, ще є курси, крім того, є ще нам вищі навчальні заклади пропонують дуже багато різноманітних. Так, власні тестування. Але крім того, що в нас будуть якісь знання, ми будемо, можемо оцінити свої. Так, крім того, це ще процедура проведення ЗНО. Тобто дитина не буде боятися, вона буде розуміти, з чого починати алгоритм, і чим це все алгоритм дії правильно, чим це все може закінчитись, так як це все буде проходити. Тому хоча б один іспит пройти рекомендовано, тому що для дитини це буде потім простіше сприймати вже в реаліях, коли це буде зовнішнє незалежне оцінювання. Тому обов'язково так. Але і нехтувати тим, що ми маємо зараз різноманітні ресурси, не потрібно. Можна і курси проходити, можна і те. Тестування, і тим більше, що дуже багато онлайн-тренажерів є безкоштовними і можна просто тренуватися для себе. Зрозуміло. Взагалі, якісь зміни очікуються на учнів ось у 22-му році? Якісь, може, глобальні, кардинальні зміни? Перелік, щодо переліку предметів, він залишається той самий, як і був попередні роки. Це українська мова або українська мова-література, дивлячись, в який вищий навчальний заклад вступає дитина, що йому потрібно для того, щоб вступний іспит пройти. Це математика. Математика з минулого року в нас два рівні, два види математики. І минулого року були питання на місцях і у здобувачів освіти, і у педагогічних працівників виникали питання, чому дві математики, яку ж треба обирати. Є математика там, де в нас ідуть завдання рівня стандарт. Ця математика, якщо дитина обирає завдання математика, завдання рівня стандарт, це буде тільки ДПА. Це не дає можливості вступу у вищий навчальний заклад. Тобто дитина вивчає математику протягом 11 років, вона проходить математику тест за рівнем стандарт і отримує оцінку за ДПА. Якщо дитина хоче і їй потрібно для вступу математика у вищий навчальний заклад, вона має вибрати математику і здавати математику. Тут теж є субтест, який буде зарахований як ДПА. І якщо це профільні заклади освіти, я маю на увазі заклади загальної середньої освіти, де математика вивчається на профільному рівні. Вони мають виконати весь тест повністю. Якщо це діти, які вивчають за рівнем стандарт, їм треба виконати субтест, тобто частину тесту, який є в математиці. Далі в нас так і залишається історія України, 4 іноземних мови – англійська, німецька, французька та іспанська. В нас є хімія, фізика, біологія і географія. Так і значить, нічого не забула, все так залишається. Але в цьому році 5 державних іспитів оплачуються за кошти державного бюджету. Тобто дитина безкоштовно проходить тести ЗНО, але в цьому році вона має право пройти ще додатково за кошти юридичних або фізичних осіб. Відповідно до чинного законодавства це все врегульовано є. Якщо там є питання, це все є висвітлено на сайті, можна подивитися, є законодавчі акти з цього приводу. Тому такий варіант збільшити кількість предметів, але вже за рахунок не держави, а незаборонених коштів законодавства. Так, зрозуміло. Ми знаємо, що 2 роки поспіль учні були звільнені від ДПА. Що ж буде у 22-му? Пандемія внесла такі корективи в наше життя суспільне загалом і, мабуть, найбільше торкнулося все ж таки освіти, тому що з'явилося в нас так дуже активно дистанційне навчання. Ми навчилися з цим жити і працювати. І, на жаль, 2 роки
поспіль, дійсно не було державної атестації. Вона необхідна, на думку всіх фахівців, вони сходяться в цьому, що діти навчаються, вони мають підтвердити свій рівень знань обов'язково. І в цьому році будуть докладені всі зусилля на різних рівнях влади, да, повноважень, щоб все-таки ДПА в цьому році відбулося. Тому 11-класникам особливо, так, ті, хто завершують повну загальну середню освіту у фахових передвищих навчальних закладах, готуватися обов'язково, тому що ДПА, ну вони все одно готуються до ЗНО, а воно зараховується там вже, да, за результатами це буде ДПА, окремо нічого не буде. Але треба бути готовим до того, що якщо ти, минулого року було як, що ти якщо не вступаєш, ти можеш не здавати ЗНО, то цього року обов'язково буде і ЗНО, і ДПА, всі будуть здавати це. Тому, ну так, це те, що стосується ДПА. Також визначені такі законодавчими актами нашими, наказами Міністерства освіти і науки, основні такі положення щодо проведення державної підсумкової атестації в 2021-2022 навчальному році. Предмети, в принципі, залишаються ті, що були заявлені раніше, це українська мова, обов'язково йде до, на зараховується як результат ДПА. Це математика, знову ж таки, вже не буду повертатися, проговорила, що там є різні рівні для різних, да, ДПА буде. Це третій тест на вибір або історія України, або іноземна мова. І четвертий на вибір учня, тобто той предмет, який йому потрібний для вступу, або він, ну, для вступу, як правило, те, що він знає найкраще і куди він планує далі продовжити своє навчання йти. Тому такі чотири предмети будуть зараховані як державна підсумкова атестація. Будуть оцінюватися в балах від 1 до 12 балів. Так вже, да. І давайте наостанок, взагалі, де можна знайти детальну інформацію щодо ЗНО, щодо ДПА, куди можна звернутися? Звичайно, ця інформація є розміщена на всіх і шкільних сайтах, але рекомендую звертатися на сайт dnieprtest.dp.ua, де розміщено абсолютно все і про ЗНО, і про пробне ЗНО, і про державну підсумкову атестацію. Крім того, там ще є гаряча лінія, куди можна зателефонувати. І хочу зазначити такий момент, що Дніпропетровщині справді пощастило, бо ми працюємо з командою професіоналів, найкращих фахівців, тому що, ну, правда, на дуже високому рівні завжди проходить у нас ЗНО. Це регіональний центр Дніпропетровської оцінювання якості освіти під керівництвом Марини Михайлівни Горбенко-Хвастунової. Завжди готові допомогти вони, завжди відкликаються на будь-які якісь виклики, якісь питання. Тому якщо якісь глобальні питання, яких не знайдуть на сайті, хоча там є навіть відповіді, питання-відповіді, да, такі основні, то можна звертатись на гарячу лінію, завжди допоможуть. Дякую вам за змістовні відповіді. Я нагадаю, що сьогодні докладно про ЗНО-2022. Наш спікер Юлія Березовська, головна спеціалістка відділу Департаменту освіти та науки Дніпропетровської обладміністрації. Дякую вам і на все добре. До побачення.